Привіт, мене звати Тетяна, і це буде моя друга частина майстер-класу по джемперу із японським плечем згори донизу. Частина перша була викладена не так давно, вона про спинку і загальні розрахунки. Ця ж частина буде присвячена передній частині кокетки і з'єднанню задньої і передньої частини. Щоб просто пройтись по основним моментам, ви можете зайти в опис під відео, і там я виставляю тайм-коди на всі важливі моменти відео. Можливо, це відео занадто детальне для вас, тому що місцями я показую порядне прив'язування. Ви просто йдете по тайм-кодам і шукаєте те, що потрібно саме вам. Я намагаюся зробити свої відео зручнішими, і якщо ви маєте якісь пропозиції стосовно цього, пишіть. Як я вже казала, в цій частині я розказую, як вив'язувати передню частину кокетки. Починається це все з лівого плеча, формується корекція нахилу японського плеча. Як ви бачите, в мене тут є скорочення вздовж лінії пройми. І ці скорочення вони дещо коректують кут нахилу передньої частинки японського плеча, вони його роблять більш плавним. Про це я детально розказую в відео. Після цих скорочень я роблю заокруглення горловини. Також я показую, як це все робиться з правої сторони. Я показую, як права частинка з'єднується з лівою частинкою. Я показую формування виточки на грудний, яка з одної сторони слугує для кращої посадки, а з іншої сторони вона допомагає з проблемою зі смужкою, а конкретніше, коли ця смужка припіднімається в районі горловини через те, що полотно натягується. І щоб не було такої райдуги, в якості смужки я її трошки коректую за допомогою нагрудної виточки. Також я розказую про імітацію бокового шва, яку я використовую для цього джемпера, щоб вона слугувала так званим каркасом вздовж боків і підтягувала трошки полотно, щоб воно тримало кращу форму. Як-не-як бавовна, вона важка і це тут не завадить. І крім того всього, я ще розказую про нюанс ажурного візерунку при в'язанні по колу, тому що з моєю пряжею, наприклад, це Газал Гіза, в мене була проблема через те, що накиди з правої сторони візерунку, вони були меншими за накиди з лівої сторони візерунку, тому що коли ми в'яжемо по колу, в нас весь час натяг відбувається в тому самому напрямку, і це впливає на цей візерунок. І я розказала, як я вирішила цю проблему. Я залишила ці петлі відпочивати, як то кажуть, на окремому тросику. І тепер ми будемо набирати петлі для лівого плеча. Спочатку ліве, потім праве. Ну і нитку так само обрізати. Якщо ви хочете, бо я, наприклад, нитку не обрізаю відразу, бо в мене є фобія обрізання ниток, раптом щось не те, раптом щось треба переробити, тому я плечі вже набираю від іншого мотка. Окей, я починаю набирати. Я беру спицю на розмір, або навіть ще більше меншу, це 2,75 в мене. Коли основна в мене 3,5, я буду набирати 2,75. Що я роблю? Я буду йти від горловини до пройми. З лицевої сторони буду підбирати петлі вздовж краю. Мені треба набрати таку кількість петель, яку я відкладала на плече для деталі спинки, плюс я ще наберу краєву петлю біля горловини. Вона нам не завадить, тому що якщо ми не додамо цю краєву, то у нас буде менше петель для самого полотна, полотно буде виглядати вужче, ніж треба, тому я ще підберу краєві з самих країв мого полотна. Тут в мене маркер стоїть, ще з самого початку роботи він означає, що тут в мене крайня точка горловини. І я набираю краєву ось цього проміжку між двома петлями. Та дирка, з якої йде маркер, звідти я і беру петлю. Це один. Потім у нас є два варіанти. Ви можете набирати петлі між петлями. Я маю на увазі набирати петлі з міжпетельних проміжків. Так як я зараз показую. Так простіше. Але так у вас трошки сунеться візерунок, тому що в нас є оця резинка, і вона не буде тютелька в тютельку. Це загалом не страшно, це шов. Не треба заморочуватися і танцювати з бубном довкола цього перфекціонізму, тому це доволі хороший варіант. Але я зараз спробую набирати петлі із петель. Тобто от в мене є лицьова, і я з неї
із середини спробую протягнути петлю. Знаєте, коли я перший ряд прив'язувала без схрещених, я мала рацію, тому що в такому випадку легше витягати петлі з петель. Менше перешкод на шляху. От як це в мене виглядає. Це непросто. Простіше витягати нові петлі з міжпетельних проміжків, звісно. Ну, але давайте я заморочусь, а ви як хочете. Отже, я заходжу в петлю і витягаю нову петлю з неї. З виворотними простіше трошки. Так, тепер знов тут я заходжу в петлю. Я не йду аж біля краю, я не колупаюсь біля самого краю, тут так само можна колупатися, але я відступлю трошки, нічого не втратимо через цей маневр. Остання петля. І цю саму останню беремо біля самого краю. Якось так. Скільки в мене петель? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і плюс ще одна. У мене 37 петель. 36 петель для плеча, плюс ще з цієї сторони я взяла додаткову петлю для краєвої петлі. Так, після цього я відкручую меншу спицю, щоб не було конфузу. Ну, тепер мені не прилазить основний номер. Як бачите, може не заморачуйтесь так з тими меншими спицями. Прив'язуємо так, щоб візерунок починався з лицьової перехрещеної, з лицьової сторони. Тобто з виворотної перша петля має бути виворотною. Можна прив'язати її перехрещеною. Маю на увазі таким чином. Перехрещена виворотня, лицьова. І так далі. Перехрещена виворотна, лицьова. Отже, що ми будемо робити? Ми набираємо петлі вздовж цього плеча і ми робимо ліву частинку переду. Звісно ж, ми будемо ще набирати петлі вздовж цієї лінії, тут не буде воно так виглядати, так як воно зараз виглядає. Я просто вирізала, щоб дещо вам показати наочно. Коли ми вдягаємо на себе подібну конструкцію, у нас згин відбувається десь в такому місці, це лінія плеча наша. Спинка, вона, як бачите, трошки нижча за найвищу точку плеча. Я маю на увазі деталь спинки. Оцей відрізок – це десь 2-3 см глибина горловини по спинці. І як ми бачимо, ця деталь згинається таким чином по плечу, як воно лежить. І цей перед, як ви бачите, він виступає за спинку. По суті, це не найкраща посадка. Так можна в'язати, можна не заморочуватись, воно якось на тілі це полотно живе життям. Це не якась така структура не гнучка, але я хочу вдосконалити свої техніки, і я постараюсь позбутися оцієї частинки, щоб воно краще сиділо. Як бачите, якщо ми на оцьому от відрізку збавимо оці от петлі, то наша лінія пройми буде пряма. І так само не буде вже оцієї ділянки. Тут, звісно, будуть додаватися петлі, ви не переживайте. Але оця вся річ, її не буде, якщо я скорочу тут петлі на лінії плеча зі сторони спинки. Я не знаю точної формули, яка би працювала для всіх. Для вас, я вам відразу кажу, але я збавляю десь 2-3 см в петлях на ділянці в районі 5-6 см по висоті, мабуть, я збавляю 2-3 см, навіть на відрізку 7 см. Справа в тому, що фактичний кут плеча, він в 2 рази менший за оцей кут, який ми формуємо на деталі спинки. Тут крутіша лінія, тут вона пологіша. Яка відстань тут? Ну, знаєте, це ще залежить від глибини горловини, яку ви задаєте, і це залежить від вашого розміру, тому що чим більший ваш розмір, тим більша оця висота
Тому я, знову ж таки, я не можу дати точної формули, як я роблю. Я коли в'яжу, я час від часу згинаю, то, що я нав'язала, і дивлюся, як воно сидить, і як би я хотіла, щоб воно сиділо. Тобто такий от інтуїтивний метод в'язання. Можливо, вам це не сподобається, але я не можу вам запропонувати чогось кращого. Тобто, підсумуємо. Десь на висоті 5-7 см від початку роботи над деталями переду я збавляю 2-3 см в петлях для того, щоб прибрати цей кут і оцю зайву частину полотна, яка би могла утворитися. Я його зараз відріжу. Тобто я намагаюся позбутися цього. Тобто таке моє до могло би бути, а це після того, як я відрізала оцей відрізок. А по факту я буду просто скорочувати петлі. Отож, я протягом 7 см по висоті скорочу. Знаєте, у мене візерунок кратний 2, і моя щільність 2,7 петлі в 1 см. Я скорочу 6 петель. Це буде трошки більше, ніж 2 см. Я скорочу тут. Більше, ніж 2 см, це приблизно 6 петель. Я скорочу 6 петель протягом 7 см. Я буду скорочувати їх з інтервалом 1 петля в 4 ряди. Якось так виходить по моїй щільності, я так собі перекинула. Це моя горловина. І скорочувати петлі я буду з цієї сторони, зі сторони пройми, в кінці ряду, тобто. Краєву пров'язала. Поки що все вив'язується перехрещеною резинкою. Як я буду робити? Я їх буду скорочувати біля оцієї лицьової петлі, 4-ї від кінця, оцієї. Я буду цією з перехрещеною петлею накривати ту петлю, яка скорочується. Тобто зараз я пров'яжу 2 петлі з нахилом вліво, і при тому всьому, що й перехрещеною петлею, щоб зберігати свій візерунок. Давайте так, цю я перекладу поки що. Цю перехрещу, так як я перехрещую інші петлі. Так, я її перехрещу. Цю повертаю на робочу спицю і пров'язую їх разом, щоб перехрещена лицьова накрила цю виворотну. Отак я скоротила петлю і я йду до краю, 2 петлі резинкою і пров'язую краєву петлю. Тепер наступні 3 ряди ми в'яжемо по візерунку без скорочень. Так, я пров'язала 3 ряди після ряду з скороченням. Тепер я знову скорочую в кінці ряду. На цей раз я скорочую лицьову. Отже, доходжу я до того місця. І оцю петлю я скорочу так, щоб вона була під цією петлею перехрещеною. Я її знову таки зараз їх перекладу на спицю, щоб воно виглядало гарно. Цю я перехрестила. Цю можна і перехрестити, щоб вже було все ідеально. І пров'язую їх разом, 2 петлі разом, перехрещені з нахилом вправо. Отже, я скоротила ще 1 петлю. Після цього я пров'яжу 3 ряди без скорочень. І потім я ще так само скорочую 4 петлі. Тобто всього я скорочую 6 петель таким чином, з інтервалом через 3 петлі. Тобто в кожному 4-му ряду я скорочую по петлі. В лицьовому ряду я скорочення провожу. Зустрінусь з вами після того, як перероблю це все. Отже, я перев'язала початок лівої половинки переду. Я провела скорочення петель зі сторони пройми, скоротила 6 петель в кожному 4-му ряду. І тепер треба подумати про те, як ми будемо формувати горловину для переду. Спершу давайте подумаємо про те, скільки петель нам треба додати. Наша спинка мала на етапі до додавання петель для розширення пройми 123 петлі. В даному випадку я роблю передню частину, яка дорівнює по ширині спинці. Я практично завжди так роблю. Тобто мені треба в кінці з'єднання правої і лівої частинок отримати 123 петлі. Ну, з'єднувати я це все буду на етапі горловини. Отже, зараз у нас на спиці 31 петля.
Зараз у нас 31 петля. І уявимо, що у нас вже є інша половинка, там так само буде 31 петля, тобто нам треба додати 123 мінус 2 на 31, це 123 мінус 62, це 61 петля. Нам треба додати 61 петлю. Що таке 61 петля? 61 петля – це яке значення ми додаємо з одної сторони, те саме значення ми додаємо з іншої сторони, і потім ми по центру додаємо ще якесь там значення. От що таке 61, тобто 61 – це 2 помножити на х плюс c. Тобто у нас по центру має бути непарна кількість петель. Оскільки тут оця парна кількість петель, ця непарна, то значить треба непарна кількість петель для цього. Орієнтовно, дуже грубо кажучи, цю горловину можна розбити так, 1/3 плюс 1/3 плюс 1/3. Але я люблю, коли по центру трошки менше, ніж 1/3. Тобто 1/3 від 61 петлі – це приблизно 20 петель. Нам треба непарна кількість, 19 для мене завелика кількість петель. Ну, вона мені не подобається, я не знаю чому, я беру 17. Тобто у нас тут буде 17 петель по центру. Тоді 61 дорівнює 2 на х плюс 17, це 2х дорівнює 44, так? Я надіюся, я тут не помиляюся зараз. Тоді х дорівнює 22, значить з одної сторони я маю додати 22 петлі, з іншої сторони я маю додати 22 петлі. Як ми будемо додавати ці 22 петлі зі сторони половинки? Я спочатку n рядів пров'язую без додавань. n рядів вона може і дорівнювати нулю. Ми побачимо зараз, що виходить. Потім я пров'язую певну кількість рядів, в яких я буду додавати петлі для горловини в кожному другому ряду. А петлі для горловини я позначу х. І потім я буду додавати в кожному ряду y разів по петлі так само для горловини. Оця кількість – це кількість рядів заглиблення горловини, можна так сказати. Х плюс y, я вже визначила, у мене 22 петлі, я повторюю свої позначення, вибачте. Тобто у даному випадку х плюс y дорівнює 22 петлі. А от на рахунок глибини горловини треба подумати. У мене немає якоїсь сталої формули для горловини. Я коли в'яжу, я прикладаю, дивлюся, прикидаю. Так само я можу наперед порахувати, якої глибини горловину я хочу, перевести цю кількість в ряди і подивитися, що в мене виходить. Або скомбінувати ці два способи, порахувати, але по ходу ще перевіряти, чи ці підрахунки мене задовольняють. Ну дивіться, от зараз я прив'язала оці скорочення, тобто плече в нас якось так буде загинатися, оце все зі сторони спини знаходиться. Має знаходитись зі сторони спини. А тут ми вже трошки отримаємо частину петель для переду, тому що цей кут гостріший за оцей кут. Цей кут буде пологіший, тут уже ми почали щось вив'язувати для переду. Я зазвичай все прикидаю, що дивлюся, коли я в'яжу японське плече, я час від часу його отак от закладаю і дивлюся, що я вже нав'язала, як воно виглядає. От. Тобто тут ми ще певну кількість рядів пров'яжемо, можливо, попереду, і потім будемо додавати. Якої глибини горловину я хочу? Ну я так собі вже поміряла, в районі 15 см. Але врахуйте, що у горловини є так само обробка, тобто от ви собі порахуєте глибину горловини, але ви ж врахуйте, що ще буде обробка потім. Я так собі подумала, що мене тут задовольнить десь 15 см. Оця от відстань. У мене 15 см. Що в мене по рядам? Ну, у мене щільність 32 ряди в 10 см, значить в 15 см в мене буде 32 плюс 16 – 48 рядів в 15 см. Це приблизно у мене так буде. Уже я щось прив'язала по прямій, як ви бачите. Тобто тут уже оці ряди певні, я думаю, вони вже пішли наперед по ходу. Може бути ще, що ви хочете ще поглибше заглиблення по спинці, тоді ви ще щось прив'язуєте по прямій, без додавань. Давайте я ці 22 петлі розіб'ю наступним чином. Я 12 разів буду додавати петлі через ряд, тобто х у нас дорівнює 12, а потім я 10 разів буду додавати петлі в кожному ряду. N разів без додавань в'яжу, потім я в'яжу в кожному другому ряду 12 разів додаю по петлі, потім я в кожному ряду додаю по петлі. І це у мене дорівнює 48 рядів. 24 плюс 10 – 34.
Якщо я десь помиляюсь, я потім виправлю. Значить, по прямій, без додавань, я ще можу прив'язати 48 мінус 34, 14 рядів. Значить, нам треба в'язати десь приблизно 14 рядів без додавань зі сторони горловини. Але дивіться, то, що я вже прив'язала, воно буде вже загинатися якось так. Тобто в мене вже десь 4 ряди, я думаю, вже піде наперед, навіть більше, ніж 4, я бачу. Раз, два, три, 4. 4-6 рядів. Я беру парну кількість рядів, тому що в мене є лицьовий і виворотний ряд. Тобто я буду в'язати по прямій ще 10 рядів, щоб не було вже таке сильне заглиблення по спинці. Можливо, я щось коректую це все по ходу, але я прив'яжу і зв'яжуся з вами. Я прив'язала на 2 ряда більше, ніж домовлялася на початку. Мені здалося, що вони будуть не зайвими. Якось так воно буде загинатись в мене. Поки що це приблизний орієнтир. Буду через ряд додавати 12 петель для горловини. От в мене лінія горловини, це в мене пройма. Дивіться, я додавала за допомогою накиду, який прив'язувала перехрещеною петлею, і в мене тут є такі от протяжечки. Якщо вам не подобаються оці от дирочки в районі горловини, візьміть тоді нові петлі із протяжок, щоб було менше оцієї протяжки, так би мовити, щоб вона була коротша, підтягнутіша. Робіть тоді із протяжок нові петлі, а не з накидів, як робила це я. Додавати я буду через 3 петлі, тобто я роблю такий нібито край декоративний, лицьова перехрещена, виворотня і лицьова перехрещена в мене залишаються сталими, а от після них я буду додавати петлі. Тобто тут зараз я роблю накид для додавання нової петлі, і далі я прив'язую по візерунку до кінця ряду. Виворотний ряд я в'яжу звичайним чином до накиду, який ми зробили. От я доходжу до накиду. Я його прив'язую перехрещеною петлею. Що у нас там по візерунку? Вона нібито має бути лицьовою по візерунку, тому що оці 4 петлі сталі, а тут я додаю нову петлю так, щоб вона вписувалася у візерунок, який відбувається до тих 3 петель. Тобто тут в мене виворотна остання, значить оця буде лицьовою. Якби в мене остання була лицьова, то тут би була виворотна. І так само, що ми прив'язуємо резинку з перехрещених петель, так що там, де треба перехрестити петлю, ми перехрещуємо. Наразі я цю прив'язую перехрещеною виворотною. Якби це була виворотна з лицьової, то зі виворотної сторони я би її прив'язала перехрещеною лицьовою, але далі би її прив'язувала відповідно до візерунку. Я перехрещені петлі роблю для того, щоб ще збавити зайву нитку, в плані, щоб ці накиди так в очі не кидалися, щоб не було таких виразних дирочок. Так, і ці останні 4 петлі ми прив'язуємо по візерунку. І продовжуємо в'язати таким самим чином. В кожному ряду лицьовому ми додаємо нову петлю після оцих 4 краєвої і 3 петель по візерунку. Ми додаємо з накиду з нахилом вліво. Ще такий момент. З цієї сторони наш накид буде з нахилом вліво, а коли ми будемо в'язати іншу пілочку, то накид буде дивитись в іншу сторону, вправо. І тут так само ми робимо накид, ми оцю петлю вже прив'язуємо як візерунок, і йдемо далі. Таким чином ми додаємо 12 петель для половинки переду, і я підключусь до вас тоді, коли у мене буде цей етап готовий. Так, я зробила 12 додавань. Отак от воно в мене зараз виглядає. Я трошки підняла камеру, у мене незручна стійка, я не можу вам нормально показати. Дивіться, я прикладаю це плече. Приблизно, як воно буде виглядати. Отак, мабуть. І дивлюся, що в мене виходить. Зараз я маю додати ще 10 петель в швидкому темпі, тобто в кожному ряду я буду додавати по петлі. Плюс в мене ще буде обробка, яка трошки забере глибину, того нібито поки що нормально виглядає.
Ці 10 рядів ми додаємо петлі таким самим чином, просто ми їх додаємо в кожному ряду і в лицьовому, і в виворотному. Нахил накиду зберігається. Тобто ми на початку у цьому ряду пров'язуємо краєву, ще 3 петлі за краєвою, робимо накид і в'яжемо до кінця вже ряду. Я дійшла до накиду, я його пров'язую перехрещеною по візерунку, у нас виходить виворотна. Тепер я роблю ще один накид, я його роблю так, щоб він дивився в ту саму сторону, що інші накиди. Тобто він відходить від цієї лінії. От він. З лицевої сторони він дивиться в праву сторону, але це виворотна сторона. Пров'язую по візерунку останні 4 петлі. І таким чином я додам ще 8 петель, бо я так собі порахувала. В кожному ряду. Отже, я закінчила всі свої кроки по додаванню петель для горловини. Якщо його скласти приблизно, то воно десь так виглядає. І на цьому етапі я можу обрізати нитку і почати роботу над іншою половинкою переду. Я закінчила на виворотному ряду. Я прив'язала виворотний ряд, от моя нитка. Наступний ряд мав би бути вже лицьовим. Але ми його будемо в'язати вже тоді, коли з'єднаємо половинки. Поки що я це все обрізаю. І починаю набирати петлі для правої пілочки. Тримаємо роботу лицевою стороною до нас і починаємо набирати петлі від лінії пройми до горловини. Я причепила спицю меншого розміру, щоб було зручніше підхоплювати нитку, коли ми набираємо петлі. І я починаю набирати з цього місця між краєвою і першою петлею, між двома цими петлями. І потім я набираю з середини петлі, так як і для лівого плеча. Ну, не просто мені попадати в ці петлі, чесно кажучи. Так, я набрала петлі. Але якщо ви набрали для лівого плеча петлі по-іншому, я маю на увазі з міжпетельних проміжків, то робіть аналогічним чином. Отже, я набрала тут таку саму кількість петель, як і на іншій половинці. Тобто в мене тут 37 петель. І перший ряд виворотний, і я його прив'язую по візерунку, так, щоб петля переходила в петлю. Тобто у мене візерунок починається з лицевої петлі, краєва лицьова, з цієї сторони так само краєва і лицьова. Не забудьте поміняти спицю на нормальний розмір, якщо ви використовували меншу спицю. Що таке може бути, що у вас петлі туго підуть зараз по цій новій спиці, але це тільки один ряд, можна перетерпіти. Ну, я підпихаю пальцями. Чула думки, що якщо підпихають люди пальцями спицю, то це непрофесійно. Ну, знаєте. Головне, щоб результат був професійний. Як на мене. Це моя думка. Я розумію, що це погана звичка. Ну, як погано? Ну, не найкраще, що можна без цього. Ну і ми робимо ті ж самі кроки, ті самі етапи, що і для лівого плеча, але у зеркальному відображенні. Тобто зараз я збавлю 6 петель зі сторони пройми наступним чином. Прив'язую краєву, тут треба підтягнути, тут в мене вільний кінець. Прив'язую ще 2 петлі. І оця петля буде останньою петлею краю, і вона буде накривати ті петлі, які я буду скорочувати. Тобто, оцю я зараз пров'яжу разом з виворотною. Перехрещеною лицевою я буду це все прив'язувати, тобто ця перехрещена. Я цю розміщу, щоб вона краще лежала. Цю накриваю нею і пров'язую ці 2 петлі перехрещеною лицевою. Як бачите, перехрещена лицева покриває повністю цю петлю, яку я скоротила. І в'яжу так до кінця ряду. Після цього 3 ряди виворотний, лицьовий, виворотний пров'язуються по візерунку без скорочень. Пров'язуються візерунком перехрещеною резинкою.
Після цього настав час скорочувати ще одну петлю. Просто ще один раз покажу, як скорочувати лицеву петлю. Пров'язую краєву, пров'язую раз, два. І от під цією петлею ми поховаємо, так би мовити, ту петлю, якої нам треба позбутися. Я їх розміщу так, щоб оця покривала цю. Їх можна було відразу пров'язати лицевою перехрещеною. Так, оця так, і оця так у мене буде лежати, а вони так уже і лежать. Добре. От я. Тобто мені не треба було, по суті, їх переміщати. Я просто заходжу за задню дужку, тому що я в'яжу класичними. Якщо бабусіними, то за передню. Ну, по-іншому вони будуть лежати. Заходжу за задню дужку і захоплюю і пров'язую. Край покриває оцю. І таким чином ми скорочуємо 6 петель всього разом з тими двома вже. І з інтервалом раз в 4 ряди. 3 ряди пров'язали, в 4-му збавляємо. І зустрічаємося після самого останнього збавляння, після нього ще один виворотний ряд, і тоді я з вами зустрінусь. Отже, я пров'язала скорочення петель зі сторони пройми, і після цього я пройшла ще 12 рядів у довжину без скорочень. Я так собі вирішила, у вас може бути інша кількість рядів, може взагалі бути нульова кількість рядів, якщо вам не потрібна дуже глибока горловина. І після цього я перейду до додавання петель для заокруглення горловини зі сторони переду. Буду робити все так, як і для цієї половинки. Ну, я її тут закріпила, тому так особливо вам не можу показати. Буду робити так само, як для цієї, тільки в зеркальному відображенні. Спочатку я додам 12 петель з інтервалом в кожному другому рядочку лицьовому. Тобто в лицьовому додаю, виворотний без зміни, і наступному лицьовому знову додаю. Із накиду, який потім пров'язується перехрещеною петлею. Після цього я додам 10 петель в кожному ряду, як в лицьовому, так і в виворотному. Але нахил накидів буде інший. Ну, для ілюстрації я вам покажу один рядочок, але по суті це те саме. Тобто, що у нас? Від пройми ми в'яжемо без змін. Тут більше нічого не скорочуємо. Йдемо в сторону горловини. Тобто за 4 петлі до закінчення ряду. Краєва і 3 петлі візерунку. В цьому місці я роблю накид з нахилом вправо, типу він відходить від цієї лінії. І після цього я пров'язую останні петлі по візерунку. Відповідно, наступний ряд ми пров'язуємо так, що цей накид він включається в візерунок, він пров'язується перехрещеною петлею і включається в візерунок. В даному випадку ця петля має бути лицьовою з лицьової сторони, а тут я її пров'язую виворотною перехрещеною. Ну і більше нічого цікавого. Тобто я спочатку додам 12 петель через ряд, а потім я додам 10 петель в кожному ряду. Останній ряд виворотний. І після цього я з'єднаю половинки переду в одну деталь переду. Отже, я зробила всі додавання для горловини. І тепер в цьому лицьовому ряду я буду з'єднувати праву і ліву частинки. Це моя ліва частинка, готова вже до пров'язування. Ну, я заглушку відкручу. Починаю з правої. Тобто та, яка в мене була вже в роботі. Я пров'язую цей ряд по візерунку, резинкою перехрещеною. Так, те, що я додала, я перехрещую, виворотна перехрещена. Останні 4 петлі пров'язую. Тут оцю краєву я можу пров'язати явно виворотною. І тепер як я вже з самого початку розрахувала собі, я добираю собі ще 17 петель для центру горловини зі сторони переду. Набрати нові петлі можна будь-яким зручним для вас способом. Я буду робити такі от повітряні петлі, чи як вони називаються.
17 петель, перерахую. Є 17. Тепер я вкручу замість заглушки спицю і пров'яжу ці петлі по візерунку. Тут я додавала 17 петель, так? Чи зійдеться в нас візерунок? 17 петель, тут має починатися з лицьової і виворотна. Та, значить, тут мала би бути лицьова остання, тому що це непарна кількість, і після лицьової йде виворотна. Тобто все правильно. Оця краєва пров'язується як виворотна. Вона розтягнулась, бо в мене тут вільний кінець. Так, не потрапила в кадр, але я сподіваюся, ви зрозуміли. Тепер петлі йдуть. Далі ми просто пров'язуємо резинкою до кінця, без додавань. А оцей накид, що ми робили, ми його пров'язуємо перехрещеною виворотною петлею. Отак от. Ми йдемо до кінця ряду, просто пров'язуємо, як є. І виворотний ми так само пров'яжемо по візерунку після цього. Я пров'язала уже хорошу таку частину переда. Після того, як я з'єднала, я пров'язала 5 рядів. Набірний край і після того ще 5 рядів, по суті, це 6-й ряд після з'єднання. Але давайте подивимося, скільки мені ще в'язати до візерунку. Тому що з візерунком, як ви пам'ятаєте, я почала додавати петлі вздовж лінії пройми. Тобто, давайте з'ясуємо, коли нам треба перейти до візерунку. Як я вже казала, перед буде на 5-6 см довшим за спинку, в моєму випадку. Ну і тут я вже прив'язала так добре, я прив'язала тут 24 см і навіть ще більше. Зі сторони спинки до візерунку у мене 19 см. Тобто я вже свою довжину прив'язала, але я ще дещо зроблю. Я створю такі от виточки горизонтальні вздовж лінії грудей. Це будуть непрості виточки, тому що в мене є мотив, як зробити. Інакше я би їх не робила для себе, бо в мене фігура не потребує особливо виточок, особливо якщо це модель з вільною посадкою. Для чого мені це все? Я буду вив'язувати смужку, і на попередньому джемпері я зрозуміла, що мені треба якось зробити так, щоб ця смужка не підскакувала догори. От, допустимо, мій комір. І тут в мене смужка була, умовно я так намалюю її кривувато. І за рахунок того, що горловина підтягнула полотно до себе, ця смужка по центру піднялася, а по бокам вона навпаки опустилася. І в мене от такий був приблизно вигляд светра. Це все дуже схематично. Там далі вже смужки нормально пішли. Не було видно такого перекосу, а отут біля горловини, за рахунок того, що вона підтягнула полотно, плюс, можливо, у мене ще така була широченька половинка, я маю на увазі широченька деталь переду, і рукава так само підтягнули її донизу, що тут, то в мене отак от загнулася оця смужка. Я хочу якось так її ще трошки припідняти з цих країв. Тобто тут створити такі от виточки умовні, які би прибрали частину полотна і підтягнули б цю смужку догори зі сторони пройми. Коли ми говоримо про класичну виточку вздовж лінії грудей, то ми маємо на увазі виточку по лінії найширшій частині. Зазвичай у нас оця найширша частина тулуба на рівні з'єднання половинок, а може навіть трошки нижче. Тобто ми тут з'єднуємо нібито половинки, і десь тут у нас, або трошки нижче, це все так само залежить від фігури, знаходиться оця найширша частина, по якій ми вимірюємо обхват грудей. В випадку класичної виточки ми позбавляємося частини полотна, яке знаходиться от від центральної частини. У нас розходяться дві виточки. Оця частина, вона незмінна. Ця центральна частина, по суті, це відстань від одного соска до іншого. Вибачте, я не знаю, чи на YouTube можна говорити це слово, але я говорю по суті. Це дві найвищі точки спереду жіночої фігури. І самі виточки, вони або не доходять до цього місця, зазвичай вони ще трошки до цього місця не доходять. Але вони не переходять за цю частину, в жодному разі. Це центральна така от наша фіксована частина на жіночому виробі.
Зазвичай ще від цього центру умовного відступають 2, там, я не знаю, в залежності від фігури так само, десь 2-5 см, в залежності від розміру грудей. Але моя виточка, вона вище знаходиться. По суті, вона знаходиться вище за з'єднання. Оце переду і ззаду. З'єднання пройми, чи як його назвати правильніше. Моя виточка трошки зверху знаходиться все-таки. Тобто це не є якась класична виточка. Але дивіться, якщо ви все-таки оці смужки пустите трошки нижче, то ви ідеально просто впишетеся в цей концепт. Але знаєте, може вам і не доведеться робити виточку. Ну, дивіться, якщо у вас невеликий розмір грудей і вас все влаштовує, то можете просто пропустити цей етап. Я вже зроблю собі такі от псевдовиточки, вони будуть на цьому рівні. Ні, вони будуть трошки, десь так, на цьому рівні вони в мене будуть. По суті, вони мені нічого особливо не зіпсують в плані посадки, навіть можуть бути перевагою. І вони не будуть в мене дуже великими. Я так собі подумала, я зроблю собі 6 рядочків за допомогою вкорочених рядів, по 3 точки розвороту з кожної сторони. Дає нам 6 рядів, і з моєю щільністю це трошки менше за 2 см. Ну, я ще не знаю, який буде результат, але я це зроблю і буде видно. Це Тетяна з майбутнього, і вона мудріша за ту Тетяну, яка знімала для вас майстер-клас. Я можу тепер сказати, що 2 см недостатньо. Краще робити 5 см. Як бачите, тут в мене все рівно є легке припідняття смужки в районі під горловиною. Я би радила взяти центральний відрізок меншої довжини, ніж я вам там розказую. Як-не-як, все-таки ми робимо не стільки грудні виточки, скільки боремося з цією смужкою, яка піднімається догори. Тому я би все-таки радила взяти оцю центральну частину між 2 вершинами виточок, меншу. Вона має дорівнювати приблизно оцій незмінній частині горловини попереду. У цьому горизонтальному відрізку я б зробила її такою самою, і оцю вже довжину, яка лишається, я би розбила на більшу кількість поворотних точок і зробила би цю виточку для себе глибиною 5 см. Тут вона буде, по цій лінії, вона буде збігатися зі спинкою. Але в цьому районі рядочків має бути більше. Для того, щоб довжина лінії пройми зі сторони спинки і зі сторони переду була однакової довжини. Тоді в нас буде все нормально з рукавом. Як-не-як, я все-таки роблю окат. І я орієнтуюсь на кількість петель, які набираю по периметру пройми. Тому мені потрібно, щоб кількість петель зі сторони переда приблизно дорівнювала кількості петель зі сторони спинки. Якщо вас взагалі це все не цікавить, припускайте цю виточку і в'яжете так, як вам в'яжеться. Я думаю, нічого кримінального не буде в тому, що ця смужка буде трошки підскакувати в районі горловини. Я собі заміряла оцю свою центральну частину від найвищої точки одної грудини до найвищої точки іншої грудини, від одного соска до іншого. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Ютуб, ну ти ж не будеш мене блокувати за таке безобідне слово. І у мене тут 21 см. Я би могла зробити ще відступ трошки з одної сторони, з іншої, але я так думаю, що в моєму випадку це не дуже суттєво. Зроблю так. Буде у мене 21 см по центру, а ті петлі, які по бокам, я розіб'ю на 3 розворотні точки. 21 см з моєю щільністю – це приблизно 57 петель. Ну, ви берете свою щільність, скільки у вас петель в 1 см, і множите на вашу центральну незмінну частину. Я не знаю, як її назвати зараз грамотно. І всього в мене і зі сторони переду, і зі сторони спинки 123 петлі. Але тут ще 2 краєві петлі сюди входять. І знаєте, я б їх просто відмінусувала від цих розрахунків, бо вони не роблять погоду. Тобто 121 петлю я зараз поділю на 3 ділянки. Тут в мене по центру знаходиться приблизно 21 см, 57 петель. І по бокам ще має бути однакова кількість петель з одної сторони і з іншої сторони. Скільки це у мене? Це у мене 121 мінус 57, 4, 6, та, я математик, знатний, 11 мінус 5, здається, все правильно. 64, що я поділю на 2, це в мене буде 32, получається 32 петлі і 57 петель.
Ну, мені треба розбити на 3 відрізки, а давайте я отак от зроблю. 59 петель по центру дам, а по бокам буде по 30. Ну, щоб воно гарно ділилося на 3, плюс то, що я зроблю по центру більше петель, мені нічого не зіпсує. Тобто тут у мене 59 петель, тут в мене 30 петель. Я правильно все порахувала? І тут 30 петель. Ну так, і, звісно ж, я неправильно порахувала, тут не 59, а 61 петля. Ну, арифметик з мене нікудишній. І я позначаю ці точки як 1, 2, 3, і 3 штрих, 2 штрих, 1 штрих. Я починаю в'язати лицевий ряд наступний, і я йду до точки 1. Я сюди доходжу, тут інтервал 10 петель між цими точками. Я до неї доходжу, я роблю розворот і в'яжу вкорочений рядочок до точки 1 штрих. Не доходжу до кінця. Я знову роблю розворот і йду до точки 2. Після цього я роблю розворот і йду до точки 2 штрих. Ще один розворот, точка 3. Розворот. Точка 3 штрих. От. І після цього я роблю фінальний розворот і йду до кінця ряду. І після цього я переходжу до поворотного в'язання і всі поворотні петлі пров'язую. Це буде такий от комплекс вкорочених рядочків. Як ви бачите, ми позбавляємось от такої от частини полотна в'язаного, яке з одної сторони створює нам невеличку виточку спереду, з іншої сторони підтягує смужку так, щоб вона не обвисала райдугою. Якщо у вас більший розмір грудей або більша щільність, ви робите більшу кількість розворотів, щоб виточка мала відповідні розміри. Ще хочу сказати, що розворотними петлями краще робити саме виворотні петлі, тому я би рекомендувала підкоригувати ще оцю схему так, щоб розворотними точками стали саме виворотні петлі. Тут відстань не має бути тютелька в тютельку однакова між тими поворотними точками. В'язання це все простить. Я буду починати в'язати. Встановіть собі маркери, якщо так буде зручніше. А я не хочу встановлювати маркери, я їх не дуже люблю. Мені легше порахувати петлі, ніж встановлювати маркери. Тобто, по суті, я зараз іду за 11 петель до кінця ряду. Це оцей мій крок плюс одна краєва. Не забуваємо, що в нас ще є краєві, які не ввійшли в цей розрахунок. За 11 петель я розвертаюся. І я постараюся зробити так, щоб це була виворотна петля. А зараз подивлюсь. Мені здається, що це мало би бути виворотно. Знаєте, в мене не виходить акурат 11 петель, і так, щоб в мене була виворотна розворотною. Тому я перенесу цю схему на одну петлю ближче до центру. Я зроблю розворот на оцій виворотній, тобто тут краєва, 9 петель, і плюс оця виворотна 10 петля. Це буде мій розворот. То ще 2 петлі, і я роблю розворотну петлю, я її обвиваю ззаду, тому що так потім буде легше пров'язувати 2 петлі виворотною петлею. Ззаду цю не пров'язую, переношу назад на спицю, вбиваю її і продовжую в'язання до симетричної петлі з іншої сторони. Не забуваємо, що ми пров'язуємо по візерунку, перехрещуємо з виворотної сторони виворотні петлі. Я не доходжу до краю, краєва і 9 петель. От, я вже на цій точці, за 10 петель до закінчення ряду, я роблю розворот на оцій от петлі, я її обвиваю спереду, переношу робочу спицю не пров'язуючи і продовжую в'язання. Тобто у нас вже є по точці розвороту з кожної сторони, і нам треба ще по 2 точки розвороту зробити з інтервалом в 10 петель в моєму випадку.
Знову ж таки, вам може знадобитися більша кількість точок розвороту або менша кількість точок розвороту, а можливо, вам взагалі це все не потрібно. Знаєте, я не даю якийсь універсальний майстер-клас, тому що все-таки кінцеве рішення за вами, і фігури всі дуже різні. І потреби різні в кожної людини, вимоги від виробу різні, і, можливо, ви хочете спробувати якусь свою ідею. Це взагалі класно, пробувати щось своє, наступати час від часу на граблі, але це все конструктивне ступання на граблі, я б сказала, деколи треба наступити на граблі. Я доходжу до другої точки, щоб весь час робити обвиті виворотні петлі. Я почну відраховувати від цієї поворотної петлі. 10 петель в моєму випадку інтервал. 1, 2, 3, 4, 5. Отут 10 петель минає, і оця петля стане моєю наступною поворотною петлею. Обвиваю її ззаду наперед, тому що в мене візерунок такий, який потребує саме такого обвиття. Розвертаюся і йду до іншого кінця. Подібним чином, я думаю, далі немає особливого змісту показувати, тому що все по аналогії. Просто нам треба зробити оці точки повороту. Всього буде 6 точок повороту. І я до вас підключусь на останній точці. Тепер я доходжу до останньої своєї точки розвороту. Вона у мене на виворотній стороні. Третя точка. Це була перша обвита петля, це друга обвита петля. Тепер і на відстані 10 петель від останньої обвитої петлі, от вона, 1, 2, 3, 4, 5. Оцю вже я роблю обвитою, і це моя остання петля обвита. У мене є вже 6 точок розвороту, 6 обвитих петель. І після цього я вже йду просто до кінця ряда. Так. Закінчуємо цей поворот, петля не прив'язується, обвивається. Я обернула петлю, я йду до кінця ряду, і всі петлі по дорозі обвиті я пров'язую таким чином, що обвиття знімається і пров'язується з тою петлею, яка була обвита, таким чином, щоб нічого не вибивалося із візерунку. Я зараз покажу. Так, я доходжу до обвитої петлі. Обвиття я знімаю. Я його кладу на спицю. Я можу його перезняти, звісно, гарно покласти ці дві петлі. Наприклад, отак. Підхоплюю і то, і інше. Кладу на спицю і пров'язую так, щоб обвиття опинилося з виворотної сторони. А оця петля оригінальна, щоб вона була з лицевої сторони. Покривала обвиття. Я вже показувала вам на розворотах вздовж плеча, тому якби нічого нового. Ще один раз, це обвиття, його можна так і покласти на спицю і пров'язати хитро, мудрим способом. Я вже знаю, що я підчіпляю, я можу вичислити. Бачите, по факту все вийшло добре. І оця точка пров'язується аналогічним чином. Прив'язується виворотною петлею. І це все. Це було 3 точки розвороту з одної сторони. Я зараз піду з виворотної сторони в іншу сторону. І я так само прив'яжу оце обвиття, 3 поворотні петлі з цієї сторони. Вже з виворотної сторони я буду прив'язувати наступним чином. Бачите, як воно в мене обвите? Я піднімаю оце обвиття, кладу на спицю. Бачите, воно в мене, по суті, перед роботою, але це виворотна сторона. І якщо його пров'яжу, то це обвиття залишиться з виворотної сторони. Нам треба пров'язати просто обвиття з петлею так, щоб петля оригінальна була з лицевої сторони, а обвиття залишилося з виворотної сторони. Можна його гарно покласти на спицю і перекласти, бачите, щоб вже все було видно. Так, піднімаю і пров'язую разом з петлею.
Все, це всі мої точки розвороту. Я закінчила етап формування горизонтальної виточки вздовж лінії грудей. І буду я тепер переходити до свого контрастного кольору, і буду я тепер додавати петлі вздовж лінії пройми. Мені треба додати 6 петель впродовж 12 рядів. Перший ряд в мене хусткова в'язка, крім крайніх петель. Крайні петлі я прив'язую резинкою, і краєві петлі я прив'язую будь-як. Тільки щоб прив'язати. Я прив'язую краєві петлі, я вже казала. Після того, як ми прив'язали оцей край 4 петлі, я роблю накид з нахилом вліво і в'яжу просто лицьовими петлями до 4 останніх петель. Так, в мене лишається 4 петлі до кінця. Я роблю накид з нахилом вправо, щоб він відходив від цієї умовної лінії, і прив'язую останні 4 петлі резинкою прихрещеною. І краєву прив'язую лицьовою. Виворотний ряд я прив'язую по візерунку. Все по аналогії зі спинкою. Накид я прив'язую так, щоб він вписався в візерунок. Взагалі-то у мене хусткова в'язка, тому я його прив'язую лицьовою. Отак от. Прихрещеною, звісно. Кінець ряду так само. Це прив'язуємо прихрещеною лицьовою. Ці останні 4 петлі прив'язуємо резинкою прихрещеною плюс краєва петля. В цьому ряду прив'язуємо наступним чином. Лицьова, 3 петлі по візерунку, додаємо одну петлю за допомогою накиду з нахилом вліво. І після цього в'яжемо наступним чином. 2 прив'язуємо разом лицьовою і накид. 2 разом лицьовою і накид. І так до останніх 5 петель, тому що там далі доведеться зробити петлю симетрії. Тут в мене лишається 5 петель, я прив'язала 2 разом, після цього накид. Тут цю петлю я прив'язую просто лицьовою петлею, і після цього я роблю накид з нахилом вправо і прив'язую наступні 4 петлі по візерунку резинки плюс краєва петля. Наступний ряд ми прив'язуємо по візерунку, накиди прив'язуємо перехрещеними петлями, але так, щоб ці перехрещені петлі були лицьовими з виворотної сторони, тому що по візерунку цей ряд у нас в'яжеться лицьовими петлями. Ну і набір із 4 краєвих петель з кожної сторони ми прив'язуємо по візерунку перехрещеної резинки. Так, цей накид ми прив'язуємо перехрещеним. А всі решта накиди ми прив'язуємо лицьовими, тому що цей накид він якби не з візерунку родом, він для додавання петель для лінії пройми. В'яжемо лицьовими до останніх 5 петель, починаючи з накиду. Останні 5 петель прив'язуємо. Цю прив'язуємо перехрещеною, я маю на увазі накид перехрещеною, лицьовою, тому що у нас по візерунку всі лицьові, хай буде так. Тут прив'язуємо резинкою і краєва петля. Після цього переходимо до основного кольору, прив'язуємо краєву, щоб нічого не затягувалося. Обережно з тими притяжками, щоб вони і не перетягували, і не були завільні. Так, прив'язала ці 4. Після цього я роблю накид з нахилом вліво. І після цього я роблю 6 лицьових петель, 5 лицьових петель. І після цього ще одна лицьова петля, але це вже починаю рапорт. Я починаю в'язати рапорт з лицьової, потім йде накид. Потім йде 4 лицьових, подвійне центральне збавляння, 4 лицьових,
і накид. І повторюємо рапорт. Лицьова, накид, 4 лицьових, подвійне центральне збавляння, 4 лицьових, накид. Дивіться, я дійшла до кінця ряду і в мене тут уже немає достатньої кількості петель для рапорту, тобто лишається 10 петель на спицях. І тут я просто вже пров'яжу лицьовими, 6 лицьових пров'яжу. Потім я їх якось включу вже в візерунок. А поки що просто лицьові. Тут я роблю накид після цього, накид в сторону праву і останні петлі пров'язую. Наступний ряд я пров'язую просто виворотними, там де основний візерунок, а збоку я пров'язую резинкою. І накиди я пров'язую виворотними перехрещеними. Тут нічого цікавого в цьому ряду. Ряд закінчуємо перехрещена виворотна. І 4 петлі, резинка перехрещена. Краєва. Наступний ряд. 4 крайні петлі в'яжемо по візерунку резинки. Тепер ми робимо накид з нахилом вліво. Після цього ми робимо скорочення з нахилом вправо. І після цього скорочення я ще пров'язую 3 петлі. І роблю накид, і я роблю виворотну петлю. І тут вже починається рапорт. Рапорт починається з перехрещеної лицьової, виворотної, накиду. Ну і там далі у нас 3 лицьових, подвійне центральне збавляння, 3 лицьових, накид, виворотна і перехрещена. То вже наступний рапорт починається з перехрещеної. І таким чином ми в'яжемо до кінця ряду, поки в нас не стане кількість петель, якої буде недостатньо для рапорту. І того у нас залишається 10 петель. Я їх пров'язую наступним чином. Перехрещена лицьова, виворотна, накид, 3 лицьових і скорочення з нахилом вправо, тобто просто 2 лицьових пров'язати разом. Після цього я роблю накид з нахилом вправо і пров'язую 4 останні петлі. Наступний ряд виворотний в'яжеться по візерунку. 4 петлі по візерунку перехрещеної резинки. Накид пров'язується перехрещеними виворотними. І все решта так само по візерунку. Накиди пров'язуються виворотними, перехрещені петлі пров'язуються перехрещеними петлями. Давайте ще інший колір переплітати через кожні 4 ряди, щоб не було провисів з виворотної сторони. Цю я пров'яжу як краєву, а цей інший колір я перекину через основний колір. Ну так, я його перехрещу з основним кольором, щоб нитка переплелася. А тут я буду продовжувати роботу над додаванням петель. Мені залишається, що додати по петлі з кожної сторони. Тут навіть якщо цей колір виступає, нічого страшного, нічого страшного. Прив'язала 4 крайніх, тепер роблю накид з нахилом вліво. Після цього я пров'язую одну лицьову, я роблю скорочення петель з нахилом вліво. І після цього я в'яжу пів рапорта, в'яжу 2 лицьових, в'яжу накид, перехрещену лицьову, накид, виворотну, і починаю в'язати вже повний рапорт з цієї петлі. Перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, накид, 2 лицьові, подвійне центральне скорочення
Я намагаюся себе перевчити, не говорити збавляння, говорити скорочення. 2 лицьові, накид, перехрещена лицьова, накид, виворотна. Ну ви бачите, що я в'яжу. І це мій повний рапорт. І я так в'яжу до кінця, поки мені не забракне петель для повного рапорта. Отже, оці останні петлі пров'язую наступним чином. В'яжу перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, накид, 2 лицьових, скорочення з нахилом вправо, тобто 2 петлі разом, 1 лицьова і накид з нахилом вправо. Після цього 4 останні петлі пров'язую. В цьому ряду нема нічого цікавого, так що я навіть його особливо і показувати не буду. Накиди оці по краям, які беруть участь в утворенні додаткових петель, ми просто прив'язуємо перехрещеними виворотними. Все решта по візерунку. І цей ряд – це наша остання петля, яку ми додаємо зі сторони переду для заокруглення пройми. Остання 6-та петля. І 12-й ряд візерунку. Я роблю накид з нахилом вліво. Після цього я прив'язую 2 лицьові петлі. Після цього я роблю скорочення з нахилом вліво. Після цього я роблю ще 1 лицьову, накид. Я роблю виворотну, перехрещену лицьову, накид. Все. Тепер я в'яжу по рапорту. Перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна, накид, 1 лицьова, подвійне центральне скорочення, 1 лицьова, накид, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова. Ну, це вже почався наступний рапорт. І в'яжу так до кінця ряду, поки в мене не лишиться певна кількість петель, яка не вписується в рапорт по кількості. Останні петлі. Перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна, накид, 1 лицьова, 2 петлі разом з нахилом вправо. Після цього ще скільки в нас лишається. 2 лицьові петлі і накид з нахилом вправо. І 4 останні петлі пров'язуємо так, як ми вже домовились. І це вже буде останній ряд перед тим, як ми з'єднаємо спинку і передню деталь. І по суті він пров'язується по візерунку. Він пров'язується. Краєва пров'язується. Я навіть не буду вам показувати, ви вже все це знаєте. Я буду вже з'єднувати передню і задню частинки, і так в мене виглядає. От моя спинка, от бачите, скільки виходить за межі. Частинка переду, тут частинка переду, тут аналогічно, як воно виглядає зі сторони спинки. Так, воно виглядає, ну бачите, у мене, мабуть, тут все-таки сантиметри 3. Якщо провести перпендикулярну лінію до горловини, то тут десь заглиблення буде непогане по спинці, але воно мене влаштовує, бо це типу літній джемпер. Тут у мене так виглядає лінія пройми. Нормально в мене виглядає, я так вважаю. Тут ті скорочення, що я робила, вони якраз гарно всі попали на сторону спинки. Ці всі скорочення зі сторони пройми, вони мають залишатися зі сторони спинки. І я буду з'єднувати. У нас зараз співпадає ряд візерунку і спереду, і ззаду, тому зараз ми будемо в'язати, який в нас 13-й ряд візерунку. І ми почнемо його в'язати зі сторони переду. При цьому, я думаю, ці вже петлі пора включати у візерунок. Вони нам більше не потрібні для декоративної обробки краю пройми, тому я їх включаю у візерунок.
Я в'яжу перехрещена, тому що у нас і по візерунку воно так сходиться. Виворотна, перехрещена, виворотна, перехрещена. Після цього йде накид. Після цього я роблю подвійне центральне збавляння. Після цього я роблю накид і в'яжу перехрещену, лицьову, виворотну, ви розумієте, перехрещену лицьову і виворотну. І в'яжу по рапорту далі. Перехрещена, виворотна, перехрещена, виворотна, перехрещена, потім накид, подвійне центральне скорочення. Накид, перехрещена, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна. І так іду до кінця ряду. Я в'яжу далі по візерунку. Оце скорочення, що у нас було одинарне, я зараз роблю подвійне скорочення центральне. Накид, перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова. А оцю краєву петлю я пров'яжу просто лицьовою. Вона буде брати участь в імітації бокового шва. Після цього я йду до відповідного краю зі сторони спинки, бачите? І я сюди зараз вкручу спицю і буду в'язати. Тут, по суті, відбувається те саме, що і для переду. Оцю краєву я прив'язую просто лицьовою. Так, тут у мене цей кінець, я його підтягну і закину на виворот. Є. Тепер я в'яжу по візерунку, я в'яжу наступним чином. Перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена ще одна лицьова, тепер вже накид, подвійне центральне скорочення, накид. І після цього я продовжую в'язати по візерунку, ви його бачите на екрані. І так я в'яжу до кінця ряду. Останні петлі, накид, подвійне скорочення, накид, перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова. І останню петлю я пров'язую лицьовою. Тепер я з'єдную ще в одному місці. Перед спинку я відкрутила спицю, я її зараз докручу. Це останній момент. Нічого ніде не перекручується, все нормально. Але знаєте, що не забудьте час від часу переплітати контрастний колір, просто щоб не було занадто довгої протяжки. Старайтесь переплітати кожні 4 ряди його з основним кольором, бо я вже мала його переплести ще ряд назад, але я забула. Я цю нитку перекидаю через основну, якось так. І продовжую в'язати основним кольором. Так, цю я прив'язую. Це лицьова, вона буде брати участь в імітації бокового шва. Тобто з кожної сторони петлі, що колись були краєвими, вони тепер будуть брати участь в імітації бокового шва. Він буде прив'язуватись в одному ряду лицьовими петлями, а в іншому ряду петлі будуть просто перезніматися. Ці дві петлі будуть перезніматися з ниткою за роботою. І продовжую в'язати по візерунку. В даному випадку це вже в мене, якби я в'язала поворотними рядами, це був виворотний ряд. І давайте домовимось так, що в непарних рядах візерунку ми пров'язуємо петлі імітації бокового шва, а в парних рядах візерунку ми ці петлі перезнімаємо, не пров'язуючи. Я думаю, нічого страшного не буде, що я її тут пров'язала, тому що я тільки з'єднала ці частинки, але далі будемо робити так, як я сказала. Ну і далі я просто в'яжу по візерунку. Ну тут візерунок буде виглядати таким чином.
перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова. Накид я пров'язую лицьовим. Тут я оцю пров'язую так само лицьовою, і це знов накид лицьова петля. А ці петлі пров'язую по візерунку, перехрещена лицьова, виворотна, перехрещена лицьова, виворотна. І так далі. Ну, дивіться, я пров'язала петлі переду, тут оці дві петлі бокові. Я думаю, що буде краще відділити їх маркерами. З одної сторони поставити маркер, з іншої сторони маркер, тому що далі вони вже якби загубляться, можливо. З іншої сторони вони будуть виділятися на фоні візерунку, як хочете. Любите маркери, ставите маркери. Якщо ви вважаєте, що вони вам не потрібні, не ставите маркери. Отож, я зараз пров'язую непарний ряд візерунку і я переношу їх, не пров'язуючи. Нитка за роботою. І після цього продовжуємо в'язати по візерунку. Ну, нитку можна і підтягнути трошки на ваш смак. Якщо ви хочете, щоб цей шов так званий був такий порожненький, то можете сильніше підтягати нитку. І я ще забула сказати, що треба поставити маркер початку ряду на початку переду. Тобто там, де закінчується спинка і починається перед, ви можете поставити його як перед цими двома петлями, що імітують шов, або ж між цими двома петлями, або ж після цих двох петель. Головне, щоб ви їх прив'язували консистентно. Знаєте, я поставлю посередині між цими двома петлями маркер, але в такому випадку в мене кольоровий ряд буде давати сходинку. Ну, для мене це не проблема. Оцю петлю я перезнімаю, нитка за роботою. Так, де мій маркер? Ставлю маркер, а цю петлю я вже пров'яжу. Тому що це непарний ряд в мене починається. І непарний ряд, зараз у нас по візерунку, це просто резинка з перехрещеними петлями. Так виглядає імітація шва у мене. Це на початку ряду. Таких драматичних сходинок при зміні кольору в мене немає. Все більш-менш органічно виглядає. Я хотіла сказати про специфіку цього візерунку при в'язанні по колу. Принаймні в моєму випадку вона є. Справа в тому, якщо робити такі звичайні накиди і прив'язувати візерунок по колу, то з правої частини візерунку накиди будуть меншими за ті накиди, які знаходяться з лівої частини візерунку. От така от специфіка, що сусідня петля, та що йде зліва, краде в цього накиду нитку, і накид виглядає меншим. Я би сказала так, прив'яжіть один ряд цього візерунку, роблячи звичайні накиди. І подивіться, чи ви спостерігаєте таку картину. Бо якщо вас все влаштовує, то не варто заморачуватися. Якщо ж у вас все-таки є така доволі явна різниця між розміром накидів, то я би радила наступний спосіб. От я почала свій візерунок, дві петлі рапорту вже прив'язала. І тепер я, там де маю робити накид, я роблю накид таким чином. Беру нитку, складаю її в таке лассо. Це типу як повітряна петля. Накидаю таким чином і йду далі по візерунку. Таким чином цей накид він отримає трошки більше нитки. Як я його буду пров'язувати, ну я вам покажу, як його буду пров'язувати. Тобто ті накиди, які знаходяться з правої частини від центрального збавляння, я роблю таким от чином. Я зараз ще раз вам покажу. А ті, що з лівої частини від центрального збавляння, я роблю їх звичайним чином. Тобто ще раз. Я взагалі на ходу отак от собі формую. Я навчилася вже його швидко робити. Такий накид. Формую такий от накид. А з лівої сторони від центрального збавляння я роблю звичайний накид. Треба вам це не треба, вирішуйте самі. Я просто показую те, що я роблю. Останній раз. І отак от роблю. Тут ненаглядно видно, але бачите, як воно лежить на спиці.
Ще покажу вам, як я прив'язую петлі, які імітують шов. Бачите, в мене тут відбувся перехід кольорів. Оскільки це непарний ряд візерунку, то я прив'язую ці дві петлі. Так виглядає моя імітація з шва на початку ряду. У мене маркер стоїть між двома цими петлями. От зараз в мене непарний ряд, і я прив'язую тут цю петлю, а тут уже починається парний ряд візерунку, і я просто перезнімаю. Ну, є тут сходинка під час заміни кольорів, але вона мене не турбує. І тепер, як ми прив'язуємо цей накид в непарному ряду. От цей накид на спиці. Звичайним чином я його прив'язую. Ну, у нас по візерунку накиди прив'язуються лицьовими петлями. Все, я його просто скидаю зі спиці і прив'язую лицьовою петлею. Цей накид виглядає звичайно, прив'язується звичайно, з лівої сторони. А той, що з правої сторони, від центрального збавляння, прив'язується таким чином. Але в 13-му ряду візерунка, там, де в нас є накид, центральне збавляння і накид, я роблю звичайні накиди, тому що, як я бачу на практиці, тут не потрібно робити незвичайні. Тобто я роблю прості накиди. Роблю накид, роблю подвійне центральне збавляння, роблю накид. І йду далі по візерунку. Я спочатку робила накид нетривіальним способом до збавляння, але потім подивилася, що він, по суті, на візерунок не впливає особливо. Тільки оця центральна петля дещо розтягується через нього. Тобто в 5, 7, 9 і 11 рядах я роблю не звичайний накид, а от уже в 13 ряду я роблю звичайний накид. І так само в 3 ряду, там де в нас є кольорова секція, я роблю звичайні накиди. Якщо ви не бачите потреби в складніших накидах, то робіть звичайні. Я скажу, що візерунок від цього особливо не постраждає, і, можливо, якщо у вас є інша, більш цупка пряжа, то взагалі немає потреби в якихось заморочках. Все буде виглядати добре і без них. В наступній частині я розкажу про те, як я закривала полотно знизу джемпера. Ця частина просто не помістилася в цей файл через те, що в мене вже програма почала глючити. Дуже багато всього я напихала в це відео, у мене файлик важив 50 гігабайтів. Тому все це вже в наступній частині. І в наступній частині я розкажу про те, як я в'язала рукав, про те, як я формувала голівку рукава, заокруглення, про те, як я робила імітацію шва для рукава, про схему скорочень на цьому рукаві і про те, як я закривала петлі на манжеті рукава. І ще буде момент про те, як я робила горловину, він так само не помістився в це відео. Я думаю, це буде вже остання частина і можна закрити цю тему. Дякую вам за увагу, і я починаю монтувати 3 частину. Бувайте!